Календарі знаменних і пам'ятних дат бібліотека імені Островського видає ще з 1966 року. Але якщо півторіччя тому це були невеличкі брошурки, то сьогодні такий календар – це фундаментальне видання обсягом 200 сторінок. Тут зібрані найцікавіші матеріали про події, які хмельничани будуть відзначати цього року. Звичайно, виданню календаря передує велика пошуково-дослідницька робота. Кожного року ми в цей календар вписуємо нові імена. Якщо взяти структуровано, то тут є про події, які були, про імена, і разом з тим є ще такі інформаційні довідки про людей, які тут жили, внесли вклад у розвиток і розбудову Поділля. Зауважимо, що наприкінці 60-х років календар насамперед адресувався бібліотекарям. Це був лише невеличкий посібник із переліком масових заходів. Але зараз він вже має таке більш важливе значення, тому що ним користуються не тільки бібліотечні працівники, не тільки викладачі, а користуються всі, хто цікавиться і кому потрібно знати, що, як, де і коли було на Хмельниччині. А місцеві краєзнавці не сумніваються, що календар знаменних і пам'ятних дат Хмельниччини на 2015 рік стане справжнім підручником для істориків, освітян та інших працівників гуманітарної сфери. Бо користь від такої праці важко переоцінити. Тут ми даємо матеріали, які стосуються наших подолян, наших людей, які прославили нашу рідну землю по всьому світу. І це найдорожче, найцінніше, що ми можемо згадувати, пам'ятати і плекати нові покоління, які будуть прославляти нашу Хмельниччину. Кирило Фільчаков, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.